Президент України підписав указ про звільнення голови облдержадміністрації Олександра Мисника. Хто виконуватиме його обов'язки? 6 мільйонів євро, взятих у кредит, планують витратити на закупівлю нових тролейбусів для Чернігова. Чи зросте ціна квитка? У Прилуках почали перепис собак. Що це таке та навіщо це потрібно? Ви дивитесь підсумковий випуск новин на UA Чернігів. Студія Анастасія Лоза. Доброго вам вечора. Президент України Володимир Зеленський звільнив Олександра Мисника з посади голови облдержадміністрації. Про це сьогодні під час брифінгу сказав заступник голови адміністрації президента Руслан Рябошапка. Щодо звільнення губернаторів, сьогодні надійшла перша частина подань з Кабінету міністрів на звільнення керівників обласних державних адміністрацій. Зачитаю сьогодні лише регіони, щоб не витрачати наш час. Отже, керівник Чернігівської обласної державної адміністрації звільнений. Нагадаємо, 5 червня Кабмін погодив звільнення голів 13 обласних державних адміністрацій, серед них і Олександра Мисника. На посаду голови ОДА його призначив президент Петро Порошенко 28 листопада 2018 року. Де родився, там і пригодився. Заяву на складання повноважень Олександр Мисник написав 20 травня. Як сказала прес-секретар голови облдержадміністрації Яна Титинок, нині він у відрядженні. Ми намагаємося отримати його коментар. Обов'язки голови Чернігівської ОДА тимчасово виконуватиме Наталія Романова. Про це йдеться в указі президента Володимира Зеленського щодо звільнення з посади Олександра Мисника, опублікованому на сайті. Наразі Наталія Романова залишається єдиним заступником Олександра Мисника. Після того, як у грудні 2018 року з посади пішла перша заступниця голови ОДА Юлія Свириденко, а в лютому 2019-го – заступник Сергій Сергієнко. Одним із останніх розпоряджень Олександра Мисника на посаді голови облдержадміністрації стало про створення на Чернігівщині ще двох об'єднаних територіальних громад – Понорницької і Талалаївської. Про це UA Чернігів повідомила прес-секретар Олександра Мисника Яна Титинок. Понорницьку селищну раду і Вербівську сільську раду об'єднали в Понорницьку об'єднану територіальну громаду з центром у Понорниці Коробського району. Талалаївська, Безуглівська, Великодорізька та сільські ради Ніжинського району об'єднали в одну Талалаївську. Нагадаємо, в області створено 39 ОТГ. 30 червня у 6 об'єднаних територіальних громадах пройдуть перші місцеві вибори. Зараз на призначення дати проведення виборів чекає Добрянська селищна ОТГ, яка завершила об'єднання цього року. До 24 червня Чернігівське тролейбусне управління має оголосити тендер на закупівлю нових тролейбусів. За гроші Європейського інвестиційного банку, а це 6 мільйонів євро, планують купити від 35 до 38 нових тролейбусів. На яких умовах надається кредит, в якому стані нинішній тролейбусний парк та чи не збільшиться плата за проїзд в електротранспорті, дізнавалась Альона Макаренко. Це тролейбус ЗІЛ-682В 1990 року випуску. Термін його експлуатації – 10 років, тобто з 2000-го він мав піти на пенсію. Наразі стоїть на середньому ремонті, який коштуватиме близько 800 тисяч гривень. Таких електропенсіонерів у Чернігівському тролейбусному управлінні більше половини, каже заступник начальника служби ремонту Віктор Шевченко. Термін експлуатації – 10 років або 820 тисяч кілометрів пробігу. За это время здесь два раза проходит капитальный ремонт, и третий капитальный ремонт он уже идет на списание. То есть он уже не пригоден к эксплуатации. Где-то около больше 50 машин, больше 10 років. У 2016 році управління транспорту розпочало перемовини про кредит на нові тролейбуси. Нині, каже начальник управління, вийшли на фінішну пряму. Вже надійшов лист від Європейського інвестиційного банку о погодженні тендерної документації. Тобто на цій чи наступній неділі буде вже оголошено тендер на закупівлю тролейбусів. Зараз залишилося отримати погодження антимонопольного комітету та отримати дозвіл від Міністерства фінансів України. Позика в 6 мільйонів євро залучається на 22 роки під 2% річних. Такі умови Олександр Рижий називає вигідними і додає, на вартість проїзду в електротранспорті кредитні зобов'язання не вплинуть. Принаймні, поки що. Там є пільговий період, ми беремо пільговий період на 3 роки. За ці гроші планують купити від 35 до 38 тролейбусів.
місяців. До 24 червня ЧТУ має оголосити тендер. Якщо все буде добре, то в цьому році закінчимо всі процедури документальні, оголоситься тендер, і в наступному році вже почнуться поставки даних машин. Це європейський тендер, так що тут різні можуть бути производники. У нас буде 80% парку тролейбусів з низькою підлогою, які пристосовані для осіб з малоподвіжних груп населення. Чернігівці майбутнє оновлення тролейбусного парку сприймають так. Я дуже рада буду, якщо це збудеться. Це буде хорошо. Желательно, звісно, обновити тролейбусний парк. Він нужен і пенсіонерам, і нам. Чудово, нарешті. А оце краще пішки ходить. Великолепно. Ну как чому? Такі старі тролейбуси і мало їх. Хотілося б по лучших условиях, тим більше зимою, так взагалі жуть старі тролейбуси. Я б навіть ще якусь допомогу б оказала тролейбусному управлінню. Це наш город, наша країна. Готові. Альона Макаренко, Валерій Циркун. Новини на ЮА Чернігів. Чернігівгаз оскаржує постанову НКРЄКП, якою регулятор оштрафував компанію на 850 тисяч гривень та зобов'язав зробити перерахунок обсягів газу по 6 особовим рахункам через приведення до стандартних умов. Сьогодні в окружному адміністративному суді Чернігова зупинили підготовче засідання у цій справі через те, що нині окружний адміністративний суд Києва розглядає інший позов Чернігівгазу до НКРЄКП щодо оскарження самої постанови про заборону приведення обсягів газу до стандартних умов. Якщо рішення по цій справі приймуть на користь Чернігівгазу, то воно скасує постанову про накладання штрафу, сказала адвокат товариства Людмила Чернінська. В нашому випадку ці справи є пов'язані, так як постанова 1523, якщо суд прийме відповідне рішення і її скасує, то дана справа про скасування даної постанови, вона, так би мовити, втратить чинність. Завідувач сектору Нацкомісії в області Олександр Тимошенко з клопотанням не згоден. То ви не погоджуєтесь з приводу зупинення? Ні. Не погоджуєтесь? Суд видалився до нарадчої кімнати для прийняття рішення. Суддя Оксана Тихоненко зачитує ухвалу. Суд ухвалив клопотання публічного акціонерного товариства по газопостачанню та газифікації «Чернігівгаз» про зупинення провадження у справі задовольнив. Підготовче засідання зупинили до набрання законної сили рішення Окружного адміністративного суду Києва. Нагадаємо, 29 березня Нацкомісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, зобов'язала Чернігівгаз виплатити державі два штрафи по 850 тисяч гривень. Їх вона наклала за порушення ліцензійних умов, зокрема у частині донарахувань. Також до 18 квітня, згідно з рішенням Нацкомісії, підприємство мало перерахувати споживачам з лічильниками додатково нараховані кубометри та повернути гроші тим, хто їх вже заплатив. Тижневу позапланову перевірку Чернігівгазу у березні НКРЄКП провела через скарги споживачів з лічильниками, яким з жовтня почали донараховувати додаткові кубометри за приведення газу до стандартних умов. Що це таке, пояснив комерційний директор Чернігівгазу Сергій Савченко. За його словами, все залежить від регіону проживання, сезону та атмосферного тиску. Є температура густа, згідно якому газ приводиться к стандартним условиям при такому-то давлені определеному 780 мм, температурі 760 і температурі 20 градусів по Цельсію. Якщо ці умови не соблюдаються, газ потребляється в інших, при другому давленні, при другій температурі, то він приводиться к стандартним условиям, згідно коефіцієнту приведення. 23 листопада НКРЄКП прийняла постанову про заборону таких донарахувань. Чернігівгаз продовжував їх робити. У січні ми розповідали історію жительки Сновська Ірини Шатило, яка з жовтня отримує платіжки з донарахуваннями. Коефіцієнт приведення до стандартних умов. Це вони пишуть 1,02. Це було в октябрі 1,02, в листопаді 1,04, а в грудні вже 1,05. Я спалила 100 за октябрь 106 кубов, они мне считают, умножают коэффициент 1,02 и получается 108,28. Это я переплачиваю за 2 с лишним куба. Чернігівгаз відмовився перераховувати людям кубометри газу та повертати гроші і вирішив оскаржувати рішення Нацкомісії у суді. НКРЄКП вважало, що ми порушуємо
ліцензійні умови, тим, що нараховуємо людям ці стандартні умови. Однак законодавча база, яка на сьогодні присутня на газовому ринку, прописана таким чином, що стандартні умови мають бути нараховані не тільки непобутовим споживачам, але й побутовим. Тобто, на нашу думку, ми не порушили законодавство. До того ж, в акті про порушення НКРКП не вказало жодної норми законодавства конкретно, які порушив АТ «Чернігівгаз». У Прилуках почали створення міського реєстру собак. Обходять двори прилучан та реєструють їхніх собак фахівці комунального підприємства «Послуга», на базі якого діє реабілітаційний центр для бездомних тварин. Тваринам вішають бирки на ошейник, записують їх дані та фотографують. Як говорить керівник центру Роман Саєнко, перепис собак дасть можливість порахувати загальну кількість собак в місті. До того ж, дозволить швидше знайти домашнього пса, якщо він загубився. Деталі в сюжеті наших прилуцьких колег. Перепис собак у Прилуках розпочали в мікрорайоні Рокитне. В одному з приватних будинків по вулиці Рокитній проживає Тетяна Ніколайчик. У неї шестирічна вівчарка Грета. Доброго дня. КП «Послуга» вас безпокоїть. Реєструємо домашніх тварин, собак саме. Вводимо в один єдиний реєстр. Завдяки паспорту, якщо вдруг, не дай Бог, і бірочки, собачка десь окопиниться на вулиці, то господар може безпосередньо звернутися до нас і по єдиній базі, яка буде створена в місті Прилуках, комп'ютерній, зразу, як собака набиться, ми будемо знати, чия це собака, чия тварина, то господар і повернуть тварину без, скажімо, тих проблем, які були без ідентифікації. Дані Грети під диктовку власниці тварини записують у паспорт. Таких документів буде два. Один залишиться у власниці, другий зберігатиметься на комунальному підприємстві «Послуга». Відомості про тварину також занесуть в комп'ютерну програму реєстру тварин. Виміряти довжину свого тіла Грета не дозволяє. На ошейник Грети вішують таку жовту бирку з номером. Фотографування тварини – останній крок реєстрації. Я думаю, застрахована собака і ми теж. Щоб всі знали, хто хазяїн тої собаки, не дай Бог. Знаєте, різне буває. Тобто ми в відповіді за тих, кого приручили. Створити реєстр домашніх тварин вирішили в реабілітаційному центрі, розповідає його керівник Роман Саєнко. Нині тут знаходиться до 30 бездомних собак. Прибули в нас з вулиць, відловлені або перед громадянами небайдужими, для того, щоб ми їх доглянули і відправили на стерилізацію. Нині у місті, розповідає Роман Саєнко, за приблизними підрахунками, до 2000 бездомних собак. Бездомних, які проходять реабілітацію, теж ставлять на облік. Проведення роботи зі створення реєстру домашніх собак дасть можливість визначити точну їх кількість у місті. Програма – це рішення питання безпритульних тварин гуманними способами. Буде видно по ідентифікаційному номеру, по якому адресу знаходиться яка тварина. На сьогоднішній день вже пройдено біля 100 адресів, в принципі, із кого ми застали вдома і є тварини у господарстві, це десь приблизно вже до 30 паспортів. Послуга із введення даних тварин до єдиного реєстру безкоштовна для містян. Програма регулювання чисельності домашніх тварин гуманними методами діє виключно в Прилуках, каже Роман Саєнко. Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко. Новини на ЮА Чернігів. Кінокамера часів Олександра Довженка з металу, фотозона та ліхтарі на сонячних панелях – все це зроблять у Сосниці в сквері Олександра Довженка до 10 вересня, 125-ї річниці з дня народження митця. На все планують витратити 250 тисяч гривень з бюджету громади, каже секретарка Сосницької селищної ради Світлана Пастушенко. Наталія Скляренко далі. Місцевий коваль Віталій Онищенко – автор скульптури, встановленої в Сосниці «Ведмідь на сосні». Зараз він працює над кінокамерою Довженка. Тут ще воно розкидається, я ще докупив об'єктив, там все, запчасти різні. Я хочу зробити такий стилізований кінозйомочний апарат, великий на триноги там, і хочу зробити там касети з бобінами, з фільмами, які так лежать невимушено на скам'яйці. Ну, ще такі стулиць часів десь 30-ті там роки, десь такі
Ну, часів довше, кажу, там фотозона була, щоб можна було сидіти. Ну і скам'яйку красиву полукругом там хоче зробити. Віталій показує ескізи майбутнього пам'ятника. Каже, всі деталі камери мають бути як одне ціле. Працювати над ним буде до вересня. Встановлять камеру тут, у сквері Довженка. Над його зовнішнім виглядом нині працює підприємець Сергій Вокалов разом з дружиною Людмилою. Сергій каже, переїхали до Сосниці з Києва. Дружина – ландшафтний дизайнер, тож взялася за оновлення центру селища. Оце зробили таке коло. Як є якась форма, так воно вже зовсім по-іншому виглядає. А коло – це саме совершенна форма. Висадили ці дубки. Багато рослин дають самі жителі Сосниці. Тисячами квітів, які сосничани самі подарували і навіть допомагали висаджувати. Тут буде газон і буде фотозона. З цієї сторони буде така лавочка, теж гарна, з такими, ну, можливо, там такі диски, як були ці на кіноплівка. В сквері працівники селищного комунального підприємства встановлюють сонячні батареї. Все включено, так? Так. Да. Секретарка селищної ради Світлана Пастушенко каже, завдяки сонячним батареям сквер буде освітлюватися вночі. Відвідувачі зможуть відпочивати та фотографуватися протягом доби. Плануємо витратити на облаштування фотозони до під ключ 250 тисяч. Сюди входитиме і ще докладатиметься трішки плитка, і рослини, і встановлення власне самої зони, де будуть фотографуватися люди. Подобається, красу таку зробили, чого ж і дітям ось і нам посидіть. І... Да, да. Відпочить. Парк молодий, красиво. Парк красиво, хорошо. Задоволені. Да. Хай ще творять що-небудь, вони молоді є. Роботи в сквері завершать на початку вересня, до 125-ї річниці з дня народження Олександра Довженка, сказала Світлана Пастушенко. Наталія Скляренко, Євген Козинець, новини на ЮА Чернігів. Наразі у мене все. Інформаційний день завтра розпочне Дар'я Янушкевич. Дякуємо, що були з нами. Приємного вам вечора.